йде, і у тебе коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур. І ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас. В які природи обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється. Час. А ми живі. Нам треба поспішати. Зробити щось. Лишити по собі. А ми нічого. Пройдемо як тіні. Щоб тільки небо, очі голубі. Цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур. Щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя ідеї в себе з коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка. Прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу шукати. Бо у цьому схибиш, то уже навіки.